привіт! Мене звуть Оксана Мороз. Ви на каналі «Як не стати овочем» і це рубрика «Правда не посередині», у якій ми говоримо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про дітей і те, як ворог використовує їх у своїх кампаніях по дестабілізації українців. Зараз тисячі фейків про дітей, батьків яких нібито вбили, і їх потрібно усиновити, зібрати гроші чи надати будь-яку іншу допомогу. Вони в різних інтерпретаціях ширяться місяцями, навіть після десятків спростувань. Давайте розбиратися, як це працює та як перевірити інформацію, коли побачиш черговий емоційний допис з проханнями допомогти. Так і тут правда не посередині. Відкриваю Фейсбук і бачу, знайома опублікувала допис: у Ворохту привезли 45 дітей, батьків убито, 10 з них 22-го року народження. Можливо, хтось хоче усиновити, розкиньте по групах. Серце розривається, бідненькі діти. Зроблю і я репост, нехай знайдуться їм батьки, які усиновлять. І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Фейк був у березні, коли дітей вивозили з Харкова, тому що я вивозила цих дітей, це будинки дитини з Харківської області. І коли вже ці діти були у безпеці, я побачила такий шквал фейків, що везуть дітей з Харкова, що це діти, які втратили батьків, що батьки вбиті. Приїжджали люди в Ворохту, стояли і чекали, щоб дітей віддали на усиновлення. І дуже-дуже довго ми шукали, як поширюється ця інформація, і методично відповідали, що це фейк. Думала, ну чому це відбувається? І потім уже після роботи я проаналізувала ці фейки, які були такі дуже поширені, емоційні. І зрозуміло, що вони паралізували роботу багатьох організацій, тому що це були телефонні дзвінки службам у справах дітей, це були телефонні дзвінки в громаду, про яку писалося в цих повідомленнях. Це були лінії, гарячі лінії підтримки, які так само працювали тільки на цей фейк. І було дуже боляче, але потім я зрозуміла, що потреба цих людей – допомагати дітям. Для деяких людей це такий засіб трансформувати енергію злісті у енергію дії. Емоційна така складна інформація, вона дуже впливає на психіку людини. Особливо, коли війна, особливо, коли йде евакуація, коли ми не завжди розуміємо, що відбувається. І це сіє паніку. Друге, що є дуже важливо, це недовіра до самої влади, до органів місцевого самоврядування. Ага, влада нічого не робить, діти страждають, діти голодні. І це теж дуже емоційно впливає на те, що ми не довіряємо владі. І це те, чого хоче ворог, тому що війна, в першу чергу, це мистецтво обману інформаційне. І вони досягли цього, тому що ця інформація поширювалась дуже сильно, і до цього часу вона ще десь блукає в теренах наших інформаційного світу. Якщо це стосується дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які втратили батьків, але ще не мають юридичних якихось статусів, то це може бути Українська мережа за права дитини. Наразі нас 25 організацій. Це українські міжнародні організації, які багато років працюють в Україні у сфері захисту прав дитини. І ми про дітей знаємо все. І ми не працюємо тільки на національному рівні. Ми працюємо з сім'ями, з дітьми, з закладами. Тому ми маємо багато контактів, ми знаємо служби у справах дітей в кожній області України. Ми знаємо фахівців соціальної роботи, які входять в ці родини чи в заклади. Тому усю первинну інформацію ми аналізуємо, ми можемо завжди проаналізувати і надати якусь відповідь. Чи це правда, чи це фейк, чи можливо надати допомогу, якщо потрібно. Я так само людина емоційна, і я теж можу емоційно десь включитися. Да? І коли я читаю такі повідомлення, в мене теж включається емоція. Але я завжди собі кажу «стоп». І відкладаю будь-яке повідомлення, відкладаю для того, щоб подумати, по крайній мірі, випити кави чи чаю. І це вже мене заспокоїть, і потім я його ще раз перечитую, чи чіпляє воно мене знову. Друге – це те, що я дивлюся дату.
коли ця подія була, чи коли поширювали цю інформацію. Якщо це було 2 місяці ще назад, але її поширюють зараз, я пишу навіть коментар, що подивіться, там дата зовсім інша, перевіряйте інформацію. Якщо й дата є там, наприклад, зовсім вчора чи 2 дні тому, і емоційно я все-таки включаюся надалі, я тоді дивлюся джерело. Хто поширює цю інформацію, доходячи до перших джерела. Якщо пишуть про благодійну організацію, я перевіряю цю організацію, я перевіряю профіль в Фейсбуці, дивлюся, хто це за людина, де вона працює, хто вона є, де вона проживає і наскільки довго вона вже в цій мережі. Навіть якщо це вже все співпало, і це є. Я дивлюся, що цій організації можна довіряти. Я тоді телефоную і запитую про цю історію. Але буває знову так, що каже, так, ми організація, яка просто розміщує інформацію, яку нам надали. Ми не несемо відповідальність за те, що ми публікуємо. Ну, тут наступний, да, такий етап, що ж далі робити? Ну, далі, якщо ситуація стосується дітей, я завжди телефоную в службу у справах дітей. А якщо це історія про дитину, служби мають знати. І я завжди інформую їх і кажу, але ну, якщо ви не знаєте цієї історії, дізнайтеся і скажіть мені, що далі робити. Я можу допомогти, я хочу допомогти, але я маю чітко знати, що такий кейс є. Та що ці експерти знають? От мені знайома з Польщі розказувала, що сама бачила, як туди привезли 40 дітей, чиїх батьків убили у них на очах. Деякі діти зґвалтовані, вирвані зуби. Так потрібно публікувати таке, щоб весь світ це бачив. Правда не посередині, правда одна. Інформацію потрібно перевіряти. На жаль, у цій площині працюють і шахраї, і ворог. Росія активно використовує тему дітей ще 2014 року. Ціль – налякати та дестабілізувати. А паралельно ще й перемкнути увагу волонтерів на фейкові процеси. Розумію, як важко вгамувати емоції, коли читаєш повідомлення про дітей. Але варто пам'ятати, що не перевіривши інформацію, ми своїми діями можемо завдати шкоди і Україні, і іншим дітям. Реально, тим, які потребують допомоги волонтерів. Але волонтери ними не можуть зайнятися, бо розгрібають наслідки фейків. Будь ласка, перевіряйте інформацію перед тим, як її поширити. А якщо самостійно важко, зверніться на гарячу лінію української мережі за права дитини. 0800 600 017. За цим телефоном ви зможете уточнити правдивість інформації чи попрохати про перевірку підозрілих фактів. Наприкінець хочу подякувати комунікаційній агенції UK Communications, яка допомогла зібрати інформацію про шахрайство з використанням теми дітей. І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви вже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які вже стали спонсорами нас на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. Дякую, що дивилися до кінця і до скорої зустрічі.